Ми є. Були. І будем. Інформаційний маратон на громадському радіо. Важливе у дрібницях. Аналізуємо законодавчі ініціативи. Вітання всім слухачам і слухачкам, котрі зараз нас слухають. Ви на хвилі громадського радіо, при мікрофоні Олег Климчук, режисерка цього етеру Ірина Нижник, продюсерка Світлана Масловська, а відеоредактор Володимир Федоренко. Саме так, відеоредактор, тому що цю розмову ви можете чути і бачити зараз через інтернет на YouTube-каналі. І нагадаю наші частоти швиденько. Краматорськ 90,9 FM, Гірник 91,4, Нікополь 91,5, Миколаїв 88,3, Львів та Львівська область 93,3 і Київ з Київською областю 99,4 FM. Сайт громадське.радіо, телеграм-канал новини громадського радіо. А зараз з нами в студії Володимир Бойко, журналіст і засновник інформагентства «Надра.Інфо». «Надра.Інфо» – ось така, здається, до певної міри несподівана тема, що з нашими надрами. І взагалі, Володимире, чому ми навичена ти? Ми трішки знайомі, правда? Доброго дня нашим слухачам, мирного неба всім і міцного здоров'я. Тоді на ти. Чому ти вирішив вивчати надра і надрокористування? Все починається з цікавості, яка рухає журналістом. Та? Чи можу я запитати зустрічне питання? Чи знаєш ти, скільки, яких покладів корисних копалин є в Україні? Точно не знаю, але знаю, що колись хтось гордо заявляв, що у нас є вся таблиця Менделєєва. В нас дуже багаті надра, а моя цікавість почалася ще в школі, коли я захоплювався геологією в гуртку. Принагідно, можливо, привіт вчительці географії Ліні Луківні Писаренко. А цікавість збурила що найбільше? Коли я писав свою роботу в Малу академію наук, керівник геологорозвідки місцевої, як він казав, під мою відповідальність, бурив дуже багато свердловин на нафту і газ в Полтавській області, Сумській, Харківській. Він сказав, що існує два типи карт з реальними покладами. Одні карти, каже, ми складали в присутності співробітників КДБ і відправляли ці дані на Москву з реальними даними про реальні дебити наших свердловин можливих. А на один порядок менші дебити ми показували на Київ. Відповідно, деякі свердловини ми просто консервували за вказівкою з Києва як неперспективні. Тоді я зрозумів, що це цікаво. І та інформація, яка міститься в підручниках з географії та з краєзнавства, вона трішки не відповідає дійсності. В нас набагато цікавіші надра і набагато більше покладів різних корисних копалин, ніж заведено вважати нам зі шкільної лави. Та. А ось ми, власне, про надра будемо говорити, але не лише, а як використання надр впливає на життя громад. Адже громади живуть на землі, на території, чи там на території якоїсь, на якійсь території, а під землею сховані ці багатства. Чи мають право, чи можуть громади законно і справедливо користуватися якимись там преференціями, чи доплатами, чи якимись іншими речами, якщо на їхній території є поклади. Тут питання, звичайно, не стільки до тебе, скільки до людей, які пишуть закони. Закони ніби в нас написані добре. Що показує практика? І, можливо, якісь два приклади наведи, коли громада отримує від інвестора чи іншого там користувача надрами на своїй території щось. І коли громада навіть не знає, що в неї там добувають. Спробую навести приклад, але один приклад є, доки думаю над іншим. Я скажу, що питання громад – це одне з ключових питань у надрокористуванні. Воно загострилося під час реформи децентралізації, коли громади відчули можливість формування власних бюджетів розпорядження власними коштами і почали дивитися в бік того, а чим громади володіють і що може бути доходом громади. Якщо говорити про приклади, то
я спостерігав за різними історіями, передусім конфліктними між громадами і надрокористувачами, де з різних причин компанії намагалися знайти порозуміння з громадами для того, аби почати видобуток або будувати переробні потужності. А громади ставали в штики, посилаючись на екологічні питання, на питання там розподілу видобутку і так далі, і так далі. Це класика по всій країні в різних місцях, конфлікти між громадами і надрокористувачами. Хоча насправді громада, де є корисні копалини... Володимир, ці конфлікти почалися після реформи децентралізації чи раніше були? Я думаю, що це співпадіння, я почав стежити за цим з 19-го року, та дуже ретельно. Відповідно, це якраз реформа децентралізації, 20-й рік, утворення об'єднаних територіальних громад і так далі. Я думаю, що вони існували в тому чи іншому вигляді і раніше. Це не нова історія для України. Але перед Етером я радився з фахівцями, які більше за мене знаються на надрокористуванні, і ми дійшли висновку, що в Україні не існує жодної громади, на території якої немає корисних копалин. На території будь-якої об'єднаної територіальної громади може бути об'єкт надрокористування. Може бути. Можна звернутися до Держгеонадр, провести розвідку, знайти, або навіть той самий пісок. Це також може бути корисною копалиною місцевого значення, на який можна отримати спецдозвіл. Але це спецдозвіл отримує громада? Чи це випадки, мусить бути коли якесь громади отримують? Є випадки, коли і громади отримують спецдозволи, але не одразу на себе, як на громаду. А яскравий приклад активної позиції обласної громади – це Волинська область. Волинська обласна рада заснувала комунальне підприємство «Волиньприродресурс». І комунальне підприємство «Волиньприродресурс» отримало низку спецдозволів на видобування торфу, бурштину і, здається, на геологорозвідку покладів мідних руд. На Волині є мідь, мідна руда. І у такий спосіб громада реалізувала це своє право на користування надрами в себе на території області. Наскільки мені відомо, Волиньприродресурс є одним з найбільших видобувачів бурштину і не помилюся, якщо скажу, що в лідерах серед тих компаній бурштиновидобувачів, які сплачують ренту за користування надрами. Це ті кошти, які сплачує надрокористувач, який видобуває корисні копалини і потім продає їх. От випадок... Наскільки ця рента висока? Ну, хоча для бурштину це 10%. 10%. 10%. Але оскільки бурштин є корисною копалиною загальнодержавного значення, то тільки частинка з цих 10% надходить до місцевих органів. Частинка, там, здається, біля третини надходить. Це загальний принцип розподілу рента з видобування загальнодержавних корисних копалин загальнодержавного значення. Сплачується в більшій пропорції частині до державного бюджету, а інша частина йде до місцевих. Які поклади відносяться до покладів державного значення? Це, наприклад, всі вуглеводні, нафта і газ, це загальнодержавне значення. Дорогоцінне каміння, напівдорогоцінне каміння, це загальнодержавне значення. Вугілля? Загальнодержавне, це енергетична група. Але вугілля, там інше оподаткування рентою, здається, 1%, якщо я не помиляюсь. Менше. Варіюється, ставки ренти варіюються від до. Та? В середньому ми можемо говорити, що значна кількість корисних копалин в видобуванні оподатковується рентою там, 5%. Та? Для вуглеводнів вона диференційована, в залежності від того, наскільки глибока свердловина, коли вона пробурена. Певний час держава давала пільгові ставки ренти для того, щоб надрокористувачі інтенсивніше вкладали гроші у пошук вуглеводнів і їх видобуток. Це дуже затратний бізнес, тому держава йшла на зустріч. А ось цей приклад з Волиньприродресурсом, з видобутком бурштину. Волинь, як ми так розуміємо, що ця територіальна громада, щось, то Волинська область утримує. Волинська обласна рада. Волинська обласна рада утримує. А в Рівненській області, Житомирській, там теж ж є бурштин. Що там робиться? Я одразу пригадую, перед повномасштабним вторгненням Рашки, у нас, я стежив за активністю Волиньприродресурсу, здається, вони, Волинська обласна рада навіть влаштовувала такі дружні візити до інших областей з тим, аби популяризувати цю ідею і доносити цю думку до інших громад. І це справді в них були тури в інші області, де вони пояснювали. Але якщо конкретно говорити, то в Рівненській області видобуванням бурштину займаються приватні компанії.
там були державні компанії в Рівненській області, але вони, по суті, не є гравцями на цьому ринку. Є дочірні підприємства «Укрбурштин» українських поліметалів і державне підприємство «Бурштин України», який вже приватизований. Я не знаю, чи він зараз, просто зараз видобуває, але останні роки видобуток, по суті, зійшов на величини незначні, порівняно з тим, як галопують обсяги видобутку бурштину приватними компаніями. І, до речі, про інтерес громад хотів би звернути. А ці приватні компанії ренту платять? Вони сплачують, всі сплачують. Але цікаво, що зараз ми досліджуємо, і я би радив слухачам, які допитливі, хочуть звернути на це увагу, і собі поцікавитися, якщо вони з тих громад, на території яких видобувають бурштин, поцікавитися, а скільки ренти сплачує їхній надрокористувач. А де це можна дізнатися, у кого? Рентою в нас завідує Державна податкова служба, бо це є податкова історія. Я як журналіст звертався до Державної податкової служби щодо сплати ренти, і в минулому році в нас комунікація не була успішною, оскільки ДПС сказали, що час воєнного стану, ми не можемо оприлюднювати дані по ренті. Я думаю, що в цьому році ситуація зміниться. Але є ресурс, який дає загальний зріз по об'єму отриманої ренти громадами. Він зручний в користуванні, Open Budget, відкритий бюджет. Його цінність в тому, що він дає можливість побачити зріз і навіть там станом на 2023 рік, як виконано плани і скільки ренти надійшло. Але його недолік в тому, що він не показує, який надрокористувач скільки саме сплатив. А коли перейти до аналізу конкретних сплат конкретним надрокористувачам, тут, мені здається, криється найцікавіші дані, які можуть бути і мають бути дуже корисні громадам місцевим. Тому що надрокористувачі по-різному себе поводять. Є випадки і в Житомирській області ті самі, там, де габрові кар'єри, облицювальний камінь, лабрадоритові кар'єри, вони є в нормальній комунікації з місцевими громадами, і в них розвиток відбувається. Нарощують об'єми в реалізації, збільшується сплата ренти, які соціальні обов'язки компанії несуть на собі. Є інші випадки в інших областях, де із дорогами проблема, не ремонтується і сплата ренти. Громади зацікавлені в тому, щоб бізнес в них працював, але ще більше вони мають бути зацікавлені в тому, щоб бізнес працював відкрито, прозоро, декларував усю продукцію виготовлену, продану. Тоді так, це буде проводити до наповнення бюджетів рентою. Я правильно розумію, тут багато що залежить від позиції самих громад і очільників громад. Якщо вони будуть наполегливі, допитливі, настирливі, то є шанс, як то кажуть, вибити щось з надрокористувача більше. Але є закон, для чого щось вибивати? Ось є закон, плати. Олеже, в тому треба. То питання, що... От питання вибивати, можна я по-своєму відповім щодо вибивати? Ну, можливо, я не зовсім якраз, вдало так, використав це якраз слово. Історія про те, що громаді потрібен якісний надрокористувач, а надрокористувачу потрібен якісний діалог з громадою. Тоді в усіх буде добре. Та? Але щодо закону, здавалося би так, але останні зміни в кодекс виключили громади з тих суб'єктів, місцеві громади, суб'єктів, які ухвалюють будь-які рішення щодо корисних копалин. Поясни, будь ласка, тут я не зрозумів. Коли в нас країна була в блекаутах, листопад-грудень минулого року через ворожі обстріли, Верховна Рада ухвалила зміни до Кодексу про надра, це великий пакет, великий законопроект 4187, закон 2805, який... суттєвим чином лібералізував, дерегулював сферу надрокористування. З точки зору бізнесу це величезний прорив. Для правда. Бізнесу це для добре. Бізнесу це прорив. Цей закон, всі, чиї відгуки я чув з точки зору надрокористування і сервісних компаній, називають його проривним, революція, все добре. З точки зору громади інакше, тому що, здається, підпункт 1 статті 10 кодексу говорив про те, що погодження хоча б на місцеві корисні копалини, видобування місцевих, а місцеві – це, наприклад, пісок, мають ухвалюватися місцевими радами. Тепер цього пункту немає. Місцеві ради з місцевими радами не погоджують цю історію взагалі. То як це? Я можу прокинутися, живучи в якійсь територіальній громаді, і в мене під вікном буде бульдозер пісок копати? Чи ну, як? Напевно, це сценарій фантастичний, тому що перш ніж почати працювати, треба пройти певні дозвільні
процедури, порядок отримання та отримати спецдозвіл. Але вже в цьому, в цій схемі громаду не запитують? Громаду не запитують, так. Громаду вже не запитують. Але ж там є якісь, можуть бути, паї, пасовиська, чи чийсь там, може собі там ділянку людина якусь купила. Ці питання, судячи з вашої реакції, я і бачу, що це і є та точка потенційних конфліктів значних, які ще будуть розгортатися в Україні. Такі конфлікти, по суті, вже ми бачимо. Та, там, наприклад, Хмельницька область, де компанія, яка входить до групи ОНУР, купила на аукціоні спецдозвіл. Яка група? ОНУР. Це ті великі дорожньо-будівельна компанія, і в них є крило, вони інвестують і в видобування корисних копалин. Вони купили дуже цікавий спецдозвіл на графітові руди, але в них є конфлікт з власником землі. Власник землі не громада, а вже приватна особа чи юридичні компанії. І громада сказала, ми не хочемо. Написали з листа на президента, на Володимира Зеленського, ми не хочемо. Я не знаю, я стежу за цим, як буде розвиватися подія. Ми стежимо, так? У мене є професійний журналістський інтерес до висвітлення цієї історії. Але я вже бачу, що це той приклад, коли в громади не спитали думки. Ще до війни були історії по Донецькій області, коли теж в громади не питали думки, перш ніж виставити, наприклад, на просто на аукціон спецдозвіл. Та, і це перетворилося на такий собі стихійний, ну, не бунт, бо там не було насилля, та, але це була історія про дуже сплеск супротиву. В Київській області ще теж до вторгнення місцеві громади там не давали погодження, яскраво виступали, голосно виступали проти розробки титанового родовища. Трішки нижче Білої церкви, якщо дивитися по карті. Тобто це така історія, де з одного боку, я розумію бізнес, який прагне простоти й швидкості, і, напевно, так і треба нам зараз, та, для економіки, яку треба відновлювати буде і вже відновлювати, має бути мінімум перешкод для роботи бізнесу. Але і питання громад виведено в цьому аспекті, взагалі виведено, умовно, з цього рівняння. Та. Зараз я поставлю тобі запитання, але нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що в нас у прямому етері, в студії зараз, ви можете навіть це бачити, лише чути, Володимир Бойко, журналіст і засновник інформагентства «Надра Інфо». І ми, перепрошую, ми обговорюємо питання надрокористування і як територіальні громади на території, яких знаходяться якісь поклади, можуть мати зиск з цього. Цілком законний, закономірний і забезпечений українськими законами. Користь від того, що до них приходить інвестор і надрокористувач. Ось коли ти щойно новий випадок, що з громадою не радилися, так, а громада може оскаржити таке рішення в суді? Мені невідомі про успіх подібних ідей. Тобто не можу сказати. Позови були, але не можу сказати. Ні, не володію інформацією щодо оскарження таких історій саме громадами. Трапляються історії конкурентного оскарження, та, коли там хтось вважає, що щось не так під час продажу спецдозволу, і тоді включається, але це бізнесова боротьба між компаніями, які хотіли би видобувати щодо громад, оскарження громад. А є випадки, коли громад не ставлять до відома, ну, скажімо, керівництво тієї самої громади робить щось тишком-нишком з інвестором, не ставлячи до відома? В мене складається враження, що інколи такі випадки трапляються, коли умовно, кілька людей в громаді мають зиск з користування надрами, а решті не особливо пояснюються. Це мої спостереження. Я не буду називати конкретних громад, аби уникнути там звинувачень і не звинувачувати нікого. Але так трапляється. Тому, до речі, як тут інтереси відстояти свої? Все починається зі знання. Якщо ти знаєш свої права, якщо ти знаєш свої поклади, тоді ти зможеш відстояти своє право там на ту частину, право громади. Та? І хочу тут два моменти сказати, вони дуже важливі. Зараз інформація закрита про поклади, немає в доступі ні інтерактивних карт, ні реєстру спецдозволів повного. Зважаючи на загрози та ризики війни. Але і до війни Державна служба геології НАДР, Геоінформ України
створили і реалізували і інтерактивну карту, на якій можна було бачити контури родовищ, і в два кліки дізнатися, хто є надрокористувачем, так? Дізнатися його ЄДРПУ, а потім, наприклад, в ВІЮ-контролі пошукати і знайти інформацію про нього, так? А потім там зайти на сайт Державної податкової або Open Budget і подивитися, там, скільки ренти платиться, наприклад. Так? Тобто значний поступ у розкритті інформації було досягнуто до війни. Війна зламала це і закрила. Я сподіваюся, що після війни, або, можливо, десь скоро, держава змінить політику і громадянам дасть змогу аналізувати цю історію. Бачити. А друге, дуже так, коротко, так. А друге, громадам варто бути активними в плані того, щоб дізнаватися, що в них є, які поклади. І для цього і Держгеонадра були відкритими, з ними треба комунікувати, звертатися в Держгеонадра. Можливо, наймати і платити з бюджетів громад сервісним компаніям, які їм пояснять. Умовно, наймати геологів, які розкажуть, які у вас є поклади, з тих даних розвідки радянської, наприклад, так? Щоб громада знала, в нас є територія, і ось тут є такі поклади, є такі, щоб вона могла порівняти, які корисні копалини краще розробляти, бо може варіант, тут є пісок, але якщо глибше, там є газ, або що, та? Треба порівнювати. А якщо, допустимо, теоретично у нас дві хвилинки часу залишилося, постараємося укластися, якщо громада знає, що в них є, скажімо, там нафта, газ чи уран, але це пов'язано з екологічними питаннями, це громаді вирішувати, дозволяти їм чи не дозволяти? Чи вони закриють очі на екологію, лиш би прийшли якісь надходження в місцевий бюджет? Екологічні ризики – це частина надровидобування в усьому світі. І особливо, якщо йдеться про складні технології збагачення видобутого з використанням реагентів і так далі, так далі. Але вони не є обов'язково присутніми в об'єктах надрокористування. Громадам потрібно бути активними на всіх етапах. Для цього треба знати, комунікувати. І з надрокористувачем, хочеться, не хочеться, треба комунікувати. Треба платити спеціалістам, які пояснять, в чому ці ризики екологічні. Треба вимагати комунікації і пояснення, а як все буде. І тоді громада зможе закласти на початках свій інтерес і ця комунікація буде ефективна і для бізнесу, тому що бізнес буде знати, що одразу так, тут його контролюватимуть, тут в нас є запит громади, і спільно відбуватиметься користування надрами. Дякую. Тема, мені здається, дуже широка, цікава, і, на мою думку, є сенс продовжувати її з іншими запитаннями. Нагадаю, з нами в етері був Володимир Бойко, журналіст і засновник інформагентства «Надра.Інфо». Ви на хвилі громадського радіо. Я бажаю Володимиру гарного, вдалого дня і сподіваюся на наступні зустрічі. Всім мирного неба. Дякую за запрошення. Дякую, Володимире. А наших слухачів і слухачок просимо залишатися на нашій хвилі. Повторю наше гасло. Слухайте, думайте і часом від себе я додаю – дійте. Всього найкращого. Ми є. Були. І будемо. Інформаційний маратон на громадському радіо.